Після підриву Каховської дамби із правобережжя Херсонщини вже евакуювали 885 осіб. Рятувальники, поліцейські продовжують порятунок мешканців із затоплених територій. Маломобільних жителів вивозять до лікарень. Внаслідок неконтрольованого скиду води вже затоплено 8 населених пунктів і частина Херсона. Це райони гідропарк та нафтогавань. Нагадаю, вода із Каховки, за прогнозами, витікатиме впродовж 4 днів.